Пам'ять героїв, які в різні часи боролися за волю України, вшанували працівники та гості Національного музею народної архітектури та побуту в Пирогові. День пам'яті він стосується взагалі цього всього хронологічного періоду, протягом якого Україна боролася і продовжує боротися за своє самоствердження. Тобто безліч прекрасних людей боролися і гинули, але з своєю силою, своєю любов'ю вони надихаються таки нажити далі. Особливу шану віддали сучасним героям, які полягли в боротьбі з агресором на сході України. Поминальний молебень провели у церкві святого архістратига Михаїла, а також біля Хреста пам'яті, встановленого на найвищій точці музею у 1991 році на честь здобуття Україною незалежності. Господи, Господи, народу нашому українському і воїнству, усім людям доброї волі в усьому світі, мир, щастя, здоров'я, любові, спасіння. Звичайно ж, для нас це святий обов'язок. Служимо ми тут, молимося завжди, зазвичай. Молимося за спокій тих, хто відійшли, а це герої вже більшість тих, хто відійшли від нас. І, звичайно, за Україну, за перемогу, за тих, хто в строю. Дійсно, для них, от для таких людей, ну, вище України тільки небо. Та й небо над Україною – це, власне, теж Україна. Запануємо ми, браття, у своїй старості. Також працівники і майстри музею пом'янули свого колегу, коваля Григорія Матяша, який загинув під Пісками у 2015-му. На кузні, де він працював, планують встановити меморіальну дошку. Сьогодні наші ковалі поминають і кують кріплення на пам'ятну дошку. Мій товариш, з яким ми прийшли навчатися ковальству, навчалися в цьому музеї. Гарна людина, хороший коваль, були дуже гарні задатки у нього. Ой, на горі вогонь горить, а в долині коза. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Євгеній Солодовник, військове телебачення.